Сьогодні вівторок, 18 грудня, в ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії Катерина Домс і випуском на вас чекає наступне. Сесійний день у Житомирі, присяга поліцейських та смертельна ДТП. Про це та інше далі більш детально. Понад 7,5 мільярдів гривень сягає бюджет Житомирської області на наступний рік. Таку цифру затвердили на сесії обласної ради. Депутати хвалять затверджений кошторис, називають збалансованим, бо передбачено понад 200 мільйонів на капітальне інвестування в галузі. Водночас говорили на сесії про джерела наповнення казни. Доведеться наполегливіше працювати над наповненням. Наступного року відбудеться переукладання багатьох договорів оренди земель, ставок нормативно-грошових оцінок. Тільки ці зміни можуть додатково дати 300 мільйонів надходжень у бюджет, прогнозують бюджетні комісії облради. Далі пряма мова. Нам треба переглянути договори по використанню водних ресурсів. Ми повинні упорядкувати в слідуючому році все ж таки лісовий податок і все, що стосується лісового господарства, тому що це велика галузь, яка абсолютно може бути прибутковою і як така, яка буде платити відповідні податки до бюджету. Доцільно було б переглянути і питання інших процентних ставок. Я вже не кажу про легалізацію робочих місць. Я думаю, що нам і треба подивитися на камнеприробну промисловість. Адже в нас тисячі приватних підприємців, які могли би легалізуватися реально на ринку своїх послуг і товарів. Левову частку перевиконання бюджету нам потрібно буде в слідуючому році направляти на онколікарню для того, щоб удосконалити саму роботу, збільшити і підвищити відповідний рівень матеріально-технічної бази і забезпечити безкоштовним, не дивлячись на вік, хворого безкоштовним лікуванням, як на хіміотерапії, як на лінійну терапію і взагалі відповідно проведення лікувальних процедур. Цей бюджет, який ми сьогодні приймемо, значно кращий, ніж бюджет цього року, який ми приймали в минулому році. 7,8 мільярдів бюджет області. Власне доходи 1 мільярд 150 мільйонів гривень. Я хочу тільки сказати отаку цифру, яка говорить про те, що бюджет області – це не є бюджет проїдання. На відміну від декількох років назад, коли ми тільки фінансували заробітну плату і захищені статті, ми в цьому році вперше, підкреслюю, заклали вже на стадії формування бюджету 225 мільйонів на капітальне вкладення. Тобто це інвестування, про те, що ми з вами три роки говоримо, вже пріоритет в роботі обласної ради є галузь охорони здоров'я, є галузь освіти, є спорт, це наше обладнання, це наші ремонти наших відділень, це наша онколікарня, це завершення нашого стадіону і багато об'єктів, про які ми з вами всі говорили. Тому бюджет області на 2019 рік – це бюджет розвитку. За 52 рішення прийнято. Депутати Житомирської міської ради прийняли бюджет на 2019 рік. Передбачається, що надходження бюджету у 2019-му сягне майже 3 мільярди 76 мільйонів 600 тисяч гривень. На що підуть гроші – далі. Депутати Житомирської міської ради затвердили бюджет Житомирської ОТГ. Проєкт рішення напередодні сесії обранці розглядали на постійних депутатських комісіях та виносили на погоджувальну раду. Зокрема, депутати підтримали рекомендацію забезпечити витрати села Вераси, котре з 1 грудня об'єдналося з Житомиром. Забезпечення оплати комунальних послуг та лікарських закладів охорони здоров'я передбачено в місцевому бюджеті на 2019 рік кошти в сумі 145 гривень на виконання даного закладу. Це зумови села Вереси. Забезпечити окремі керівні категорії громадян життєво необхідними медикаментами та послугами передбачено в місцевому бюджеті на 2019 рік кошти в сумі 258 тисяч 353 гривень на виконання даного закладу. Передбачили в міському бюджеті майже 1 мільйон 800 тисяч гривень на меблі для початкових класів шкіл. Це робиться для того, щоб продовжити контракт з учасником меблів, який був в цьому році, закупити меблі дешевше і не чекати, щоб діти отримали ці меблі не в березні місяці, а вже на початку літа чи виставши, щоб отримали класи ці меблі.
проголосували депутати і за перерозподіл 25 тисяч гривень на безпритульних тварин, і за виділення 139 тисяч гривень на капітальний ремонт овочесховища 26-го дитсадочка. Капітально ремонтуватимуть басейн 61-го ДНЗ та спортивний майданчик 16-ї школи. Півмільйона депутати передбачили на утеплення дитячого будинку сімейного типу родини Лук'янчук. Понад 100 тисяч гривень наступного року піде на стенди, електронні табло та графіки руху електротранспорту. Майже 2 мільйони гривень – це гроші на послуги перевезення міським електротранспортом. Близько 10 мільйонів піде на утримання та поточний ремонт мереж зовнішнього освітлення. Передбачили депутати міськради витрати з міського бюджету і на благоустрій та вивезення відходів із несанкціонованих сміттєзвалищ, а також на контейнери для побутових відходів. На облаштування біотуалетів для загальноміських заходів у 2019-му піде понад 1,5 мільйона гривень. Крім того, на ремонт всіх ліфтів Житомира витратять 500 тисяч гривень, а на ремонт приміщення департаменту містобудування та земельних відносин – на 100 тисяч більше. На понад 2 мільйони гривень депутати Житомирської міської ради зменшили видатки на виконання повноважень колег Корольовської та Богунської районних рад у 2019-му. Загалом надходження бюджету на 2019 рік сягатиме майже 3 мільярди 77 мільйонів гривень. З них спеціальний фонд – понад 137 мільйонів, а загальний фонд – близько 2 мільярди 940 мільйонів гривень. Фінансування бюджетних установ – 1 мільярд 111 мільйонів. Виконання заходів міських цільових програм – 402,5 мільйона. І, відповідно, видатки на бюджет розвитку, на розподіл бюджету розвитку на суму 149,6 мільйона гривень. Світлана Самілик, Влада Швенко, телеканал СК1. Після 20-ї сесії Житомирської обласної ради депутати провели флешмоб на підтримку українських моряків. Терміново потребує допомоги 25-річна житомирянка Шумович Ірина. Дівчина бореться з раком крові. Її стан погіршився, потрібна хіміотерапія та пересадка кісткового мозку за кордоном. Також терміново необхідні донори 4-ї групи з мінус-резус-фактором. Рідні просять усіх, хто має цю групу крові, відгукнутися і прийти в обласний центр переливання крові, аби здати її для Шумович Ірини Олександрівни. Номер телефону сестри Ірини знаходиться у вас на екрані. Поліція встановлює обставини ДТП під Житомиром, в якій загинули люди. Дорожньо-транспортна пригода сталася на 17-му кілометрі автошляху Житомир-Могилів-Подільський у селі Двірець Житомирського району. У результаті ДТП загинули троє людей, травми отримали ще троє, серед них дитина. На місці події працюють правоохоронці. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Опель», 38-річний житель Хмельницької області, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де сталося зіткнення з автомобілем «Тойота». У результаті ДТП загинули водій та двоє пасажирів автомобіля «Опель», 38-річний та 71-річний жителі Хмельниччини. Ще один пасажир автомобіля, 8-річний житель Хмельницької області, отримав травми та був доставлений до Житомирської обласної дитячої лікарні. Також ушкодження отримали водій та пасажирка автомобіля «Тойота», 37-річна жителька Новоград-Волинського та 45-річна громадянка Польщі. Їх доставили до лікувальних закладів Житомира. Нині триває з'ясування причин та обставин події. У результаті дорожньо-транспортної пригоди від отриманих травм на місці загинули водій «Опель Астра», а також двоє його пасажирів. Також у цьому автомобілі знаходився син водія, хлопчик 2010 року народження. Його з травмами різного ступеня тяжкості було госпіталізовано до лікарні. Окрім того, в автомобілі «Тойота Яріс» знаходилась водійка та пасажирка, які отримали травми різного ступеня тяжкості, і їх також було доставлено до медичного закладу для надання необхідної допомоги. На даний час за цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286.
Сьогодні в гарнізонному будинку офіцерів селища Озерне попрощалися з патріотом України, військовим льотчиком першого класу майором Фоменком Олександром Васильовичем. Провести в останній політ захисника України, подякувати за вірну службу українському народові і висловити слова скорботи та співчуття родині на траурний мітинг прибули представники командування повітряних сил, повітряне командування «Центр», військовослужбовці бригади, містяни, рідні, близькі та друзі. Нагадаю, 15 грудня близько 15-ї години на Житомирщині поблизу СМТ Озерне сталася авіаційна катастрофа винищувача Су-27. Літак розбився при заході на посадку, пілот загинув. Причини та обставини катастрофи встановлюються. Поховають майора Фоменка Олександра Васильовича завтра, 19 грудня, на Сумщині, в його рідному місті Шостка. У Житомирі дільничні офіцери поліції присягнули на вірність українському народові. Стрій із 41-го дільничого офіцера поліції Житомирської, Вінницької, Волинської, Рівненської та Тернопільської областей вишикувався біля адміністративної будівлі ГУНП для урочистого складання присяги. Підтримати нинішніх випускників Житомирського навчального центру підготовки поліцейських і привітати зі знаковою для кожного з них подією прийшли також їхні рідні, друзі та колеги. Вже завтра кожен із молодих дільничних у територіальних підрозділах поліції свого регіону приступить до виконання своїх обов'язків. Я хочу привітати нове поповнення молодих поліцейських Національної поліції України, які після складних випробувань, вступу, навчання і здачі іспитів сьогодні стали повноцінними працівниками поліції. Ви пройшли непростий шлях навчання, але вас чекає ще більше випробування. Це захист прав та свобод громадян України. І в цей нелегкий час реформування і руху України вперед ви, як ніхто, маєте підтвердити це високе звання поліцейського. 20 грудня о 16-й, 21-го о 15:00 в Житомирському міському палаці культури відбудеться щорічна благодійна акція «Різдвяний бал» для дітей з малозабезпечених, багатодітних, неповних родин, дітей-сиріт та дітей з особливими потребами Житомира та області. Акція проходить вже 16-й рік поспіль. Мета акції – привітати з прийдешніми різдвяними та новорічними святами тих, хто найбільше цього потребує, подарувати гарний настрій в цей день, а також подарунки. Для дітей учасників благодійної акції покажуть виставу «Фунтик та його друзі». Також на гостей свята чекає святковий концерт, хороводи та багато цікавого. Цього року акцію «Різдвяний бал» відвідують 1200 дітей, що є рекордною кількістю учасників акції за всі роки її проведення. Слухові апарати вартістю 54 тисячі 686 гривень закуплено для діток із вадами слуху Житомирської області. 20 грудня об 11 годині в Житомирській обласній дитячій лікарні відбудеться прес-конференція, під час якої Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» вручить слухові апарати діткам із вадами слуху. Також організатори підіб'ють підсумки акції 2018 року та вручать відзнаки і нагороди найактивнішим учасникам та волонтерам. Напередодні Дня Святого Миколая команда «Дизель-шоу» привітала дітей області зі святами, влаштувавши автограф та фотосесію, підготувала кілька концертних номерів та вручила усім унікальні подарунки. Свято відбулося в приміщенні Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера. Розпочалася благодійна акція з вільного мікрофону. Кожний з дітей отримав змогу поставити питання улюбленим артистам та отримати не лише відповідь, а ексклюзивний подарунок – футболку команди «Дизель-шоу». Також артисти влаштували цікавий танцювальний конкурс дітьми та навіть привітали кількох іменинників, вручивши їм особисті подарунки. По завершенню свята було організовано фотосесію з артистами. Загалом учасниками акції стали 400 дітей, в тому числі із прийомних родин та будинків сімейного типу. Завершилося перше коло змагань чемпіонату Житомира з футзалу. Результати топ-матчів та з якими підсумками пішли команди на зимову перерву – дивіться у наступному сюжеті. «Грантех» програв «Енергії» 3-5, а «Інбев» зіграв у нічию з «Кварою» 3-3. Такі підсумки топових матчів останнього кола змагань. У грі «Грантех Енергія» у перші хвилини матчу «Грантех» закотив два м'ячі у ворота суперників. Вже до кінця першого тайму «Енергетики» забили гол у відповідь. У другому таймі «Грантех» пропустив 4 голи поспіль. І лише на останній хвилині матчу «Грантех» спромігся забити ще один м'яч. Yeah!
У грі «Інбев Квара» фаворитом вважався «Інбев». Проте вибороти перемогу пивовари не змогли. Усю гру вони відігрувалися і вибороти нічию дозволили лише гол на останній хвилині матчу. Получилось интересно, наверное, для зрителя. То, что мы потеряли 2 очка, это факт. Много не забили. Наверное, что-то не сложилось. Сами видели, не шел мяч в ворота. Ну, могу поздравить только команду Квара с набранным очком в этой игре. И этим будет интереснее чемпионат, наверное, далее. Придется обыгрывать и энергию, и атлет для того, чтобы выполнять поставленные перед мной задачи. Ну, в целом игра, я думаю, для зрителя удалась, для нас не удалась. И будем работать над тем, чтобы в дальнейшем радовать наших болельщиков и президентов клуба. Отыгрываться сложно. Сами видели, команда опустилась очень низко в оборону. Очень сложно было ее вскрывать. Бросались под мячи. Ну, где-то доля невезения была. Ну, ничего. Здесь не повезло, повезет где-то дальше. Мы вот решили сделать, дать им бой, и у нас это получилось, слава богу. Я еще раз хочу всем огромное спасибо сказать за такую хорошую игру. Будем стараться у всех. Не отбирать, а забирать будем все. Будем стараться. Дай бог, чтобы у нас все так получилось, как в первой лиге. Потому что мы в прошлом году в первой лиге с 9-8 выиграли во втором круге. Мы во втором круге набираем очки больше, чем в первом. Дай Бог, чтобы так получилось. Результати інших ігор футзальних вихідних вищої ліги Житомира. Персей Атлет Житомир 1-12, Газм'яс Елітбуд Медик 5-3 та Форца Галан 3-3. Тож перед зимовою перервою лідирує в турнірній таблиці вищої ліги чемпіонату міста ФК Атлет Житомир з 23 очками. Стільки ж у Інбева, проте пивовари поступаються Атлету за різницею забитих пропущених. Аутсайдер турнірної таблиці – ВДК «Галан». Від початку сезону команда набрала лише 2 очки. 22-23 грудня Житомир прийматиме матчі 4-го туру чемпіонату України серед чоловічих команд вищої ліги сезону 2018-19 років. У суботу місцевий волейбольний клуб «Житичі» зіграє з ВК «Політехнік Одеса», а в неділю одеський клуб змагатиметься із тернопільською командою «ДСО». На цьому випуск завершено. Всі сюжети та матеріали переглядайте на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Щасти вам і до зустрічі на SK1.